Тисячі пожежників борються з вогнем в Іспанії, зокрема в Каталонії. Полум'я стрімко поширюється біля житлових районів, люди евакуюються. Це регіон Малага, що на півдні Іспанії. Він популярний серед британських та північноєвропейських туристів. Сюди боротися з вогнем прибуло 18 гелікоптерів та літаків. Усе ще дуже тривожно бачити, що як тільки вітер посилюється, наступного дня з'являється багато невеликих вогнищ. Вода, яку набирають гелікоптери, закінчується. Тому доводиться відходити все далі і далі від вогню. Долина Херти в районі Екстремадура минулого тижня була осередком найбільших пожеж. Тут теж працювала спецтехніка і літали вертольоти. Цей район раніше влітку був зеленим та прохолодним, а тепер дедалі більше схожий на південні регіони. Теплова хвиля прийшла до країни приблизно 10 липня. Температура повітря подекуди перевищувала 45 градусів. Зафіксований у цей період максимум 45,7 градуса. Через це почалися десятки лісових пожеж. Метеорологи кажуть, що з цього тижня температура почне знижуватися, проте, як і раніше, буде аномально високою. Від теплової хвилі потерпає не лише Іспанія. Уся Південна Європа опинилася у владі вогняної стихії, зокрема Греція, Франція та Італія. На південному заході Франції лісові пожежі вже охопили понад 11 тисяч гектарів території. Евакуювали більш як 14 тисяч осіб. У кількох регіонах оголошено червоний рівень небезпеки. В Італії, де останніми днями спалахнули невеликі пожежі, очікують підвищення температури повітря до 40 градусів і більше. Аналогічні температури прогнозують у Великій Британії. Це перевищить попередній офіційний рекорд 38,7 градуса Цельсія, що зафіксували в Кембриджі 2019 року.